Вітаю, шановні, в ефірі першого міського проєкти «Ледоктор» і я його ведучий Олександр Сопельник. Сьогодні ми розглянемо проблему переохолодження в зимовий період, висвітлимо небезпеки, які можуть виникнути внаслідок невірного підходу до холоду, а також розкажемо про ефективні заходи для запобігання переохолодження тузу та збереження здоров'я взимку. Та більш детально про це ми поговоримо наступні 15 хвилин нашого етеру з нашою гостею, сімейною лікаркою Наталією Романенко. Пані Наталю, радий вітати вас. Вітаю. Які взагалі можуть бути основні небезпеки, пов'язані з переохолодженням у зимовий період? Ну, холодова травма поділяється на локальну, місцеву або загальну. До місцевої холодової травми відносять відмороження. В основному, що у нас травмується, це ніс, вуші, щоки, руки, та кисті та стопи. Також ми можемо поділити на декілька стадій. Якщо коротко, то це коли перша стадія, коли ми там у нас руки такі, як наче обпечені, є легке поколювання. Друга стадія, коли це вже оніміння, шкіра навпаки, якщо в першій стадії вона червоніє, то в другій стадії вона стає такою блідою. Третя, четверта стадія – це коли вже вражається не тільки шкіра, шкірна клітковина, тобто йде навіть до некрозу та омертвіння тканей. Загальна холодова травма, тобто переохолодження, також ділиться на декілька стадій. Основні симптоми – це людина починає знобити, покриває, ну, шкіра робиться, гусяча шкіра, так її можна назвати. Може бути сонливість, далі це, якщо розвивається далі передохолодження, це сплутаність свідомості. І третя, четверта стадія – це вже втрата свідомості і як наслідок може наступити смерть. Угу. Як визначити ознаки переохолодження і в чому полягає саме негайна допомога? Ну, ознаки ті, які я сказала, так, тобто по скаргам, якщо людина це сама відчуває, то в принципі вона може визначити. Ну, якщо ми бачимо, що людина без свідомості, вона тривалий час перебуває на вулиці, то ймовірно, що у неї є переохолодження. До речі, переохолодження – це не означає, що людина може отримати, якщо на вулиці там тільки мінус 20. Навіть якщо плюс 5, плюс 8, але підвищена вологість, є сильний вітер, то і людина тривало перебуває на вулиці, точно так же може настати загальне переохолодження. Якщо брати по допомозі, то найперше, коли ви надаєте невідкладну допомогу людині, перше, що ви повинні зробити, це, скажімо так, переконати, що саме вам нічого в першу чергу не загрожує. Це при будь-якій невідкладній допомозі. Далі ми людину треба перенести, перевести до приміщення, звичайно, і зігріти. Сухе тепло, тобто вкрити ковдрою. Якщо людина в свідомості, вона може ковтати, напоїти теплою рідиною, не гарячою. І якщо ми бачимо, що відмороження там пальці, рук, ніг, в жодному разі ми їх не розтираємо, активно не тримо, не опускаємо в гарячу воду, це повинно бути сухе тепло. Ну і викликати, звичайно, викликати 103, да, якщо ви бачите, що стан погіршується у людини, а швидкої допомоги ще нема, то подзвонити повторно і розказати ситуацію. Так, а які групи людей є особливо вразливими до переходу? Так, це діти, це люди похилого віку і люди, які мають хронічні захворювання. Ендокринні, серцево-судинні, ці люди більш, скажімо так, мають ризики отримати переохолодження або відмороження. Угу. А як правильно одягатися взимку, щоб запобігти оцього переохолодження? Так, головне витримувати пошаровість, тобто це натільна білизна, далі це якийсь в'язаний светр і далі це вже верхній одяг. Тобто не обов'язково там одягатися так, щоб ви не могли рухатись там 10 слоїв. Три шари достатньо, щоб між ними була, скажімо так, було повітря. І тоді це також буде зігрівати. Угу. Які практичні поради ви можете дати для збереження тепла і здоров'я у холодну пору? Якщо ви виходите на вулицю і знаєте, що ви будете тривало перебувати на вулиці, якщо холодно, так, то обов'язково добре поїсти калорійними продуктами. І бажано, щоб це були повільні вуглеводи, це не шоколадка. Ну, шоколадка знадобиться, якщо ви так тривало, і десь це перекус, то також. Можна... Також, так, да, да, да. Це, скажімо так, також міні-невідкладна допомога. І, звичайно, можна з собою взяти невеликий термос з теплою рідиною, з чаєм.
Алкоголь вживати не можна. На холоді алкоголь вживати не можна? Ні, тому що він діє як судинорозширюючий засіб, тобто ми тепло втрачаємо ще швидше. Одразу нам здається, що вроді так, тепло ми зігрілися, а далі тепло буде втрачатися значно-значно швидше, тому це протипоказ. Тобто один із міфів багатьох людей, що алкоголем можна зігрітись там на вулиці, так. Він сьогодні був розвінчений. Так, це міф, так. Ви ще швидше замерзнете, якщо що. Ага, так. А як прохолодження може впливати на серце? Судинну саме систему? Ну, негативно впливає на весь організм, і якщо йде тяжке переохолодження, коли значна гіпотермія, коли там температура тіла сягає 30-28 градусів, то це завжди може закінчитись смертю. Тому тут треба, ну, якщо ви відчуваєте, що настає переохолодження, треба рухатись обов'язково, намагатись там хоча б мінімальні вправи якісь робити і знайти приміщення, де ви можете зайти і зігрітись. Які найефективніші заходи самодопомоги у випадку вже переохолодження? Чи можливо допомогти собі самому? Ну, так як я кажу, що якщо ви відчуваєте, що, да, що ви вже замерзаєте, то обов'язково це рух. Рух, щось десь купити, поїсти, тому що це також буде сприяти теплообміну, і знайти вільне приміщення, де ви можете зігрітися обов'язково. Тобто, і за можливості, якщо це одяг мокрий, то змінити на сухий, тому що... Зараз в наших умовах війни, так, різні ситуації можуть бути. Тому якщо людина тривало знаходиться на вулиці і в неї мокрий одяг, то треба обов'язково зайти в приміщення і змінити це. Найвразливіші групи людей, так, ви сказали, діти, люди похилого віку, так? А якщо говорити про дітей, як правильно одягати, щоб це не було і занадто, як ви вже раніше сказали, так, і це не було, щоб не призвело до переохолодження? Так, і да, акцент треба зробити на тому, що дітей ми одягаємо точно так, як і себе по погоді. Тобто це обов'язково також тришаровість, якась натільна білизна, в'язана кофта і верхній одяг. Бажано, щоб це був непромокаючий верхній одяг. Взуття повинно бути бажано, щоб це була товста підошва, щоб ніжки не перемерзали. Головний убір, звичайно. Тобто ця пошаровість зберігається так, як і одягається дорослий. Якщо там дитину так на діти 10 слоїв, вона не зможе рухати, звичайно, вона бистріше також замерзне. Ще що хочу сказати, що якщо ви виходите на вулицю, коли там є мороз, вітер сильний, там дощ і так далі, то бажано, особливо дітям, змащувати шкіру там щік, рук, шиї колд кремами. Це креми, які захищають від холоду. Тому що дитяча шкіра, вона більше вразлива під дію низьких агресивних там зовнішнього середовища, під дію низьких температур. Про це варто пам'ятати. Так, а якщо вже ми вийшли з дітьми, скільки малій дитині можна пробувати на холоді, тому що, ну, ми знаємо, що і в зимовий, і в літній період з дітьми потрібно там виходити на прогулянки, так? Так, так. А скільки там в середньому треба проводити ці прогулянки, щоб дитина... Півтори години ви можете гуляти спокійно, ну і звичайно, ми, якщо це дитина вже говорить, да, то запитувати, чи не змерзла вона також. Ну, півтори години, якщо це там мінус або сильний вітер, то, звичайно, ми орієнтуємося на погоду. Так, в середньому півтори годинки гуляти можна. Діткам, які новонароджені, да, які маленькі, там до року, то, в принципі, до мінус п'яти можна спокійно виходити на вулицю гуляти і не переживати. Головне, мастити шкіру колдкремом, щоб не було обмороження, і одягатись так, як ми вирішили, пошаровість, так, як дорослий одягається. А що з дорослими? Скільки можна перебувати там в мінус 20? Ну, з дорослий вже може адекватно відчути по собі, да, що він замерзає, чи він не замерзає. Тому тут все індивідуально. Ну що ж, дуже дякую вам за те, що ви сьогодні до нас завітали. І ми поговорили на досить актуальну зимову тему, адже тема переохолодження, вона завжди існує, і багато є таких груп населення, які є особливо вразливими. І от сьогодні ми надали поради, і ми про це поговорили. Дуже дякую. Так, дякую. А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Теледоктор», і в гостях у нас була сімейна лікарка Наталія Романенко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.